проводиться інспекторський склад, зараз проводить профілактичні заходи, тобто не лише на суб'єктів господарювання. Це так само залишилось у нас житловий сектор, де продовжуються пожежі, так само залишилось у нас проблеми на водних об'єктах, особливо зараз, коли немає офіційних пляжів, люди пішли і вже у нас з'явились потопельники. Так само це екосистеми, які горять і горять щодня. Зараз, коли воєнний стан, можливо, трошки люди думають дещо про інше і менше дотримуються правил пожежної безпеки. Тому саме така ціль є в інспекторів наших головного управління, не лише міста Одеси, але й Одеської області, проводити такі профілактичні заходи, спілкуватися з людьми і нагадувати їм елементарні правила пожежної безпеки, нагадувати, як себе поводити, якщо сталася пожежа, як користуватися тими самими первинними засобами пожежогасіння, тому що дуже часто пожежі саме з маленьких переростають у масштабні. Тому зараз такі заходи проводяться і в місті Одеса, і в Одеській області, і будуть проводитися і надалі, і намагаємося робити це все-таки з практичними заняттями, тому що є різниця, коли ти людям розказуєш просто і даєш їм листівку, яку, можливо, вони прочитають, а можливо, не прочитають, а є різниця, коли провів уже практичне заняття і показав, і дав людині скористатися цими ж самими вогнегасниками, якщо хоч раз людина спробувала, наступного разу вона вже буде знати, і, можливо, це збереже її здоров'я, життя і не лише їй.